Поки він воював, вона місця собі не знаходила. Разом із 4 дітьми вирішила готувати сухі борщі для вояків. Так і дочекалась свого чоловіка. Тепер він після демобілізації перейняв естафету волонтерства, бо як ніхто інший знає, що таке бути на фронті без їжі й води. Про сімейний волонтерський підряд далі у сюжеті. Ну, помагаю чиститься, бо мало ковку кушать, коли папа чистить. 4-річна Даринка у батьків-волонтерів – головна помічниця. Усе робить старанно і, головне, з душею. Так навчила мама. Людмила Погоріла – дружина бійця АТО. Коли чоловік пішов до війська добровільцем, розповідає, від хвилювання за нього місця собі не знаходила. Аби хоч трохи відволіктися, вирішила разом з 4 дітьми готувати сухі пайки борщу та передавати їх на передову. Якщо б на той момент мені почали займатися борщами, можливо, мені потребувалась би допомога психолога, тому що були дуже важкі часи. Коли він був в Дебальцево, в останні дні. Просто я была уверена, что она туда не выйдет живым. От, то есть віри ніякої не було в це. А борщі помагали. Борщовий міні-цех влаштували у власній квартирі. Ось тут, на невеличкій кухні, ледь не щодня кипить робота. Готують усією родиною. Старша донька Юлія – за дегустатора. Відповідає за те, аби борщ був смачний і не пересолений. Перше время нам, звісно, приходилось кушати этот борщ, какой-то не совсем понятный, там з солью переборщили, ще что-то. Ну, это было раньше, сейчас у нас уже все почти на автомате. А на балконі – міні-склад готової продукції. Крупи і сушена морковка, то ж уже просто не влізла на основний склад. Сушки, томатна паста для борщей, згущенка для каші молочної. До борщового волонтерства нині приєднався й голова родини. Володимир вже вдома. Зато повернувся із проблемами з хребтом та групою інвалідності. Тож тяжка фізична праця нині не для нього. А от кулінарія якраз. Згадую, як минулої зими під обстрілами сам їв борщ із пакета і дякував добрим рукам, що його приготували. Але доводилось і голодувати. Перед виходом із Дебальцевого із побратимами 3 дні сиділи в облозі у приміщенні місцевої лікарні. Понаходили великі ампули глюкози. Тобто дуже сильно виручила ця глюкоза, тому що вода була тільки сніг. То так, в таких умовах там це не сухпай. Тобто там і сварити, то, в принципі, проблема. Ну, у нас його не було. На то время у нас його, ну, якщо б було б. Волонтерські скарби родина збирає ось тут. Необхідні для майбутніх сухпайків овочі черкасці звозять на цей склад. Знаєте, як дітки приносять? Вот кульочок, там 5 морковочок, там пару бурячков, там 10 карташин. Кожен мішочок підписаний. Людмила проводить екскурсію для вікон, аж тут раптом неочікуваний сюрприз. Її прийшли нагороджувати інші волонтери. Це волонтерська медаль. Волонтерам, которые помогали Збройним силам України. Спасибо. Я думаю, що ти достойна. Спасибо. На тебе нашла. Я в шокі. Жінка і справді вражена. Ця нагорода для неї перша в житті. Та не вона головне. Для родини Погорілих підтримка бійців – вже справа честі. Певні, що їхні борщі у пакетах корисні не лише для шлунків атівців. Получите цей пакет борща, покушаєте, йому буде легше, він буде розуміти, що Україна стоїть за його спиною, вот, і тил у нього прикритий, і він буде стояти груддю за Україну. Ірина Васюра, В'ячеслав Ромодан, програма «Вікна СТБ».